Я хотів би звернутися до депутата корпусу, підтримати заяву проти тих політичних репресій, які відбуваються зараз в Україні, проти того, що був змінений закупівельний захід до лідера одної з опозиційних сил, саме Юлії Володимирівни Тимошенко. І якщо ця заява знайде прихильність депутатського корпусу, я би просив би поставити це питання на голосування і направити заяву до Трестного. Сам текст заяви. Ми, депутати Вінницької міської ради, заявляємо дві категоричні. Не прочитали. Я розумію, що в Різному не голосується, але зрештою хотів би почути тим. Чому там є біля Тимошенка, немає Юлія Лисенка? Ми не варто читати усіх лідерів опозиції і членів патріотичних організацій і бувших членів уряду. Потрібно було писати критичні. На майбутнє будемо писати. Тому я ще раз запитую, чи готов статський корпус підтримати цю заяву щодо політичних репресій, які зараз відбуваються в Україні? Можна це питання поставити на голосування? Я бачу, один депутат проти. Чи проти того? Депутат, правильно. Я її читав. Бачу, пожалуйста. Уважаемые коллеги, депутат Парнода, 10-й избирательный округ. Я думаю, что нам сегодня в всех условиях и при наличии таких серьезных проблем, которые есть в нашей жизни повседневной, прежде всего нужно заниматься теми текущими делами, теми перспективными делами, которые касаются нашего города и интересов населения нашего города. А их очень много. Я знаю очень прекрасно, что значительная часть населения категорически выступает против позиции Юлии Владимировны Тимошенко и других лидеров оппозиции, так называемых, и так далее. Поэтому сегодня принимать какие-либо заявления в интересах одной политической силы,